Знову вітаю вас на каналі Стрілецька Клуб-Практика. І так, як я і обіцяв у попередньому відео, сьогодні я поясню, навіщо мені здалося викручувати рідну трубку магазину з моєї рушниці Benelli Supernova. Отже, мені випала нагода потестувати Monotube. От ви вже бачите його встановленим. Або, якщо говорити зрозумілою нашою мовою, суцільний магазин на рушниці Benelli Supernova. Назвати суцільний можна затяжкою, суть в тому, що зараз тут встановлений суцільний магазин на 10 патронів і додаткова секція на плюс 2 набої. Тобто це зараз магазин на 12 набоїв. Складається він з 5 елементів, основна труба на 10 набоїв, муфта, ну така здорова, яка кріпить ствол, прижимна трубка, ось вона крутиться поверх трубки магазину. І додаткова секція на 2 набої, плюс торцевий ковпачок. Плюс цей комплект постачається в зборі з пружиною і з оригінальним подавачем. Отак він виглядає. От. Ну, рішення, по суті, цікаве. І мати суцільний магазин замість багатосекційного, це значить позбавитися проблем там залипання пружини, зависання набоїв на стику магазинів і решта. Але, скажу відверто, я залишився незадоволений цим магазином. Незадоволений з двох причин. По-перше, особливо в варіанті на 12 набоїв. Перша причина, якщо ви помітите, значить, якість виконання така, що магазин рухається. Причому рухається, бачите, разом зі стволом. Зараз пробую поближче підставити. От. Бачите, рухається зі стволом. Тобто ствол надійно не затискається, не фіксується. От видно і, бачите, ця гайка рухома. Відповідно, ця секція рухома. І т.д. і т.п. Стріляти з такої рушниці я б не ризикнув. З стволом, який рухається таким чином. В принципі, якщо, одразу кажу, якщо, зараз я на ваших очах це зроблю, якщо демонтувати подовжувач на 2 набої. Це робиться досить легко. От він накручується. Так. Різьба довга, надійна. От. Якщо демонтувати подовжувач на 2 набої і одразу поставити ковпачок торцевий. Так, вибачаюсь, пружина за дуже довго потребує часу на вкладання. То люфт ствола зникає. Ну, але мене не цікавить магазини 10 набоїв, бо де-факто вже практично в стрільбі стандартом стало таки 12 плюс 1. Для того, щоб можна було на старті, на стартовій зарядці, коли у вас 8 плюс 1, тобто 8 в магазині і 1 в патроннику, можна було ще закинути 4 набої, якщо дозволяють умови вправи. Так от. Ну, зараз я зняв подовжувач на 2, в мене лишається суцільна трубка на 10 набоїв, і, як бачите, люфта нема. Тобто, в цьому варіанті все продумано і кріпиться надійно. Ну, знову ж таки. Навіщо, якщо потрібно 12? І другий момент, який мені не сподобався, якщо моя рушниця в такій же версії на 12 плюс 1, але з подовжувачем від Nordic Company, з рідним магазином, з додатковою гайкою, муфтою, перехідною, важила 3 кг 660 грам розряджена, то зараз вона стала важити 3 кг 880 грам. І врахуйте, що ці зайві 220 грам з'явилися у вас за лівою рукою, ну тобто в мене, за лівою рукою, після сівки, десь отут, тут і так далі. Це діло не годиться, бо така вага і такий баланс рушниці буде впливати на швидкість переміщення, на швидкість маніпуляції. Ну от, зараз я розбираю, бачите, це прижимна трубка, яка ставиться ззовні на трубку магазина. Це муфта, досить таки масивна, незрозуміло навіщо. От. Ну і ще ця вся система додає трохи радості при встановленні знятті ствола. Справа в тому, що конфігурація така, що для того, щоб зняти
ствол, потрібно цілком висувати цівку наперед. Отак виглядає зняття ствола при встановленому монотюбі. Ствол знімається тільки разом з цівкою. Відповідно, встановлюється також він тільки разом з цівкою. І таке встановлення потребує третьої руки від людини, яка збирає, розбирає, або навичок певних, тому що потрібно попасти тягами в пази на коробці. Одночасно потрібно заводити ствол і встановлювати. Ну, напевне, при напрацьованих навичках чи з часом складнощі не викликати, однак є такий нюанс. Так, і ще один нюанс, на який я хотів би звернути увагу власників рушниці Benelli Supernova, це відмінність між оригінальним магазином конструкції, оригінальним магазином і монотюбом. Якщо ви пам'ятаєте, то на оригінальному магазині є такі от наварені виступи. Для чого? Для того, щоб вони взаємодіяли через кнопку блокування подачі набою з магазину з тягами. Тяги цівки блокують після натискання цієї кнопки на цівці. От вона. Вона втоплена. Тяги блокують подачу набою з магазину. Ну, в принципі, зручно, можна набій закинути одразу в патронник. На монотюбі такої конструкції нема. Бачите? Цілком гладенький, ну і суцільний. Наскільки потрібна ця опція в практичній стрільбі? Ну, за всю свою кар'єру, ніж 10-річну, я не користувався жодного разу. Але, можливо, колись і знадобиться. Монотюб встановлюється на місце штатного магазину, встановлюється на якийсь полімерний фіксатор вісп, Loctite. Радять Loctite синього кольору, якщо бачите, тут є наскрізний отвір для затягування якимось інструментом. Тобто, з одного боку, знову ж таки, хороша ідея, але трошки невдала реалізація. На жаль, так воно є. Ну і штука сама по собі дорога. Тому я вважаю, що в варіанті для Benelli Supernova це не найкраще рішення, хоча власники рушниць М2, які встановлюють подібні монотюби від цього виробника, досить задоволені. Ну, знову ж таки, мої висновки – це те, що подовжують для Benelli Supernova монотюб, вірніше, виготовлений на базі монотюбу для М2. Тому те, що зроблено на базі чогось, а не оригінальне, воно і відповідно гуляє по якості. Поза тим, сама ідея дуже хороша монотюба чи суцільного магазину. І, в принципі, наштовхнула мене на варіант реалізації, але більш розумної, більш практичної реалізації суцільного магазину для рушниці Benelli Supernova. Залишилося, поки що не буду розповідати про це, бо це все теоретичні викладки. Якщо я знайду вмілі руки під свої ідеї, то тоді зможу порадувати вас прототипом або навіть робочим варіантом повноцінного магазину без додаткових стиків, без люфтів і без зайвої ваги на рушниці. А поки що залишайтеся з нами на нашому каналі і до наступних зустрічей.